В ніч на 8 травня сталася пожежа в одній з багатоповерхівок на мікрорайоні Ювілейний. В момент займання в квартирі була жінка. Пенсіонерка не могла самостійно вийти на двір. Допомогли рятувальники. Бригада швидкої госпіталізувала постраждалу. Було встановлено, що господарка майна знаходиться в кімнаті біля відчиненого вікна. Самостійно вона вийти з приміщення не могла через сильне задимлення. Зі слів самої постраждалої, вона ввечері запалила свічку і забула її загасити.